Раді знову вітати вас на нашому каналі. Це ролик, присвячений архітектурі системи LearniTech та принципу її функціонування. Для реалізації концепції розумного будинку різні прилади, такі як лампочки, жалюзі, замки, гаражні ворота, приводи опалення та інші, підключаються до модулів управління навантаженням. Таким чином, модуль, подаючи або відключаючи живлення, керує ними. Кнопки, перемикачі, датчики положення вікон чи дверей підключаються до модулів входів. Також для автоматизації у систему додаються датчики руху, освітленості, температури та інші. При цьому кожен модуль має унікальну адресу в рамках системи, а кожен пристрій, підключений до нього, – SAP-адрес. Наприклад, релейний модуль має адресу 100, а SAP-адрес пристроїв, підключених до нього – 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Повна адреса лампи – 100.2.1, а жалюзі – 100.2.2. Аналогічно адреси клавіш 101.1, 101.2 тощо. Для того, щоб модулі могли працювати спільно, вони об'єднуються за допомогою кан-шини, завдяки якій можуть обмінюватися інформацією один з одним. Кан-шина або Controller Area Network – розробка німецької фірми Bosch. Завдяки своїй надійності набула широкого поширення у таких галузях, як автомобілебудування та авіація. Довжина шини може досягати 800 метрів, і до однієї шини можуть підключатися до 50 модулів. При цьому всі модулі є рівнозначними, і шина не має центрального вузла чи контролера. Для прокладання шини використовується стандартний сигнальний мідний кабель. 4- або 8-жильний з перетином від 0,5 до 0,8 мм². Можна використовувати як екранований, так і неекранований, як звичайний, так і скрученими парами. Рекомендується використовувати 8-жильний CAT-5E. Через високий опір та нездатність передавати живлення не допускається використання біметалевих кабелів. Шина є чотирьохпровідною, з яких два дроти використовуються для передачі живлення 24 вольта і два – передачі даних. Дані передаються як диференціальний сигнал, що робить шину захищеною від перешкод. На рівні контролера шини реалізована автоматична обробка колізій, підтвердження відправлення даних та повторне відправлення пакетів. У разі виявлення колізії один із модулів припиняє передачу, дозволяючи іншому закінчити відправлення, а потім передає свої дані. Шина працює зі швидкістю передачі даних 64 кбіт за секунду. При цьому звичайне завантаження шини складає 2-5%. Контролери мають захист від неправильного підключення та витримують будь-яку комбінацію підключення дротів до шини. У разі потреби допускаються невеликі відгалуження від шини. Не рекомендується укладати шину та слаботочні дроти в одну ж трубу чи лоток із силовими дротами. При використанні шини на великих відстанях із навантаженням, таким як релейні модулі, може знадобитися встановити додаткові блоки живлення. При цьому для їх підключення не потрібно додаткові пристрої. Живлення може бути підключено безпосередньо до дротів шини. На кінцях шини встановлюються резистори 120 Ом, які також називають термінаторами. У разі пошкодження шини або неможливості її прокладення можна використовувати два модулі BDCAN, які встановлюють бездротовий зв'язок та забезпечують передачу даних між двома фрагментами шин. Модуль BDCAN також може використовуватися для підключення бездротових датчиків температури та протікання. Тепер давайте розглянемо, як модулі взаємодіють між собою. Кожен модуль у системі має вбудований логічний контролер, що дозволяє реалізовувати логіку будь-якої складності. Після натискання клавіші контролер відправляє повідомлення модулям, які зацікавлені у інформації від цієї кнопки. Отримуючи інформацію про натискання клавіші, контролер на основі закладених даних включає ту чи іншу лампу або інший виконавець, після чого надсилає підтвердження відправнику. Аналогічно, отримуючи інформацію від датчика руху, модуль аналізує параметри налаштування автоматизації, час доби, показання інших датчиків та інші умови, після чого приймає рішення про увімкнення або вимкнення освітлення.
Таким чином, наша система побудована на принципі розподіленої логіки. У роботі клавіш, сценаріїв, автоматизації не задіяний базовий блок, що дозволяє значно підвищити рівень її надійності. Базовий блок Main Gateway також є елементом шини і може підключатися у будь-якому місці шини. Залежно від моделі, базовий блок має підключення до однієї або двох КАН шин. У разі двох він забезпечує обмін пакетами між шинами, і при цьому до нього може бути підключено до 100 модулів. Базовий блок також подає живлення на шину, проте має вбудований самовідновлюваний запобіжник, розрахований на струм 700 мА. Якщо для шини потрібні більше навантаження, то можна подати додаткове живлення безпосередньо на шину. Базовий блок також підключається до локальної мережі, що дає можливість застосунку на смартфоні або планшеті відображати стани пристроїв та керувати ними. Для підключення великої кількості шин використовуються модулі DEJV, кожен з яких підключається до локальної мережі та забезпечує підключення двох додаткових КАН шин. Таким чином, у систему можна поєднати до 1000 модулів. Ми рекомендуємо використовувати окремі шини для різних рівнів приміщень та не з'єднувати пристрої з різних поверхів однією шиною. Також у систему через локальну мережу інтегруються медіаточки системи Multiroom, домофони, камери та інші пристрої. Усі модулі підтримують можливість оновлення програмного забезпечення, що дозволяє додавати нові функції до системи в міру їх появи. Ми спроєктували нашу систему гнучкою, надійною, функціональною та легкомасштабованою. Розглянемо принцип роботи деяких підсистем. Додаток та підключення до розумного дому. Після встановлення програми для підключення до розумного дому вам знадобиться QR-код, що містить інформацію про сервер, до якого необхідно підключитися, і пароль авторизації на сервері. При генерації QR-коду можна обмежити кількість його використання, наприклад, зробивши його одноразовим. У цьому випадку за допомогою даного коду можна буде підключити лише один новий пристрій. Отримавши цю інформацію, ваш мобільний пристрій підключається через хмарне з'єднання базовим блоком і авторизується на ньому. Якщо ж додаток виявляє базовий блок у вашій локальній мережі, то з'єднання відбувається безпосередньо, без використання мережі інтернет. Кожен базовий блок підтримує постійне шифроване з'єднання з хмарою. При спілкуванні додатку з базовим блоком використовується end-to-end encryption – з використанням нового стандарту безпеки TLC версії 1.3. Навіть хмара не може переглянути чи змінити інформацію, що передається. Для максимально швидкого та надійного підключення до системи «Розумний будинок» ми розмістили наші хмарні сервери в дата-центрах Нюрнберга, Франкфурта та Гельсінкі. При цьому, залежно від інтернет-підключення, з'єднання може встановлюватися протягом долі секунди – а для роботи з хмарою не потрібні додаткові налаштування – прокидання портів на роутері або фіксована зовнішня IP-адреса. Якщо смартфон підключено до локальної мережі, то з'єднання з камерами відбувається безпосередньо між смартфоном і камерами. У разі віддаленого підключення передача відеопотоку здійснюється зашифрованим каналом від камери через базовий блок і хмару смартфону. Медіаточка може відтворювати контент із домашньої медіатеки, інтернет-радіо, тунель, відтворювати звук із смартфона за технологією AirPlay або Spotify. Домофон є частиною системи Multiroom і надає можливість як локального, так і віддаленого спілкування з відвідувачем. Система Multiroom також побудована з принципом розподіленості та не має центрального елемента. Кожна точка є незалежною та взаємодіє із загальною системою. При цьому можна додати в систему стільки медіаточок, скільки потрібно. Медіаточка може отримувати та виконувати команди від сценаріїв, клавіш або додатку. Наприклад, при виявленні протікання води датчиком протікання буде відправлено команду вивести голосове повідомлення на всі медіаточки про виникнення позаштатної ситуації,
або після натискання клавіші буде змінено рівень гучності або переключено трек. Пульт дистанційного керування побутовою технікою, такий як телевізор або DVD-плеєр, під час натискання кнопки відправляє набір інфрачервоних спалахів, які можна порівняти з абеткою Морзе, повідомляючи техніці, яка саме кнопка на пульті натиснута. Наша система може зчитувати та запам'ятовувати ці команди. І далі на вимогу сценарію або користувача відповідна команда може бути відтворена інфрачервоним передавачем. А техніка, що отримала її, сприйме як команду з рідного пульта. Команди запам'ятовуються в системі, та й надалі управління технікою може здійснюватися з додатку, без використання традиційних пультів, а також використовуватися у різних сценаріях. Пульт керування кондиціонером працює дещо інакше. Після вибору режиму роботи пульт передає інфрачервону команду, яка містить повні дані про режим роботи, силу обдування, температуру та положення жалюзі. Якщо запам'ятати та відтворити цю команду пізніше, то буде повністю відновлено стан кондиціонера. А для того, щоб можна було включити кондиціонер у довільному режимі, необхідно запам'ятати близько 2400 команд, що зайняло б тривалий час. Для зручності управління ми аналізуємо кілька команд, визначаючи розташування параметрів у них. Після чого ми можемо формувати команди управління аналогічно рідному пульту, переключаючи їх у будь-який заданий стан. Імітація пульта кондиціонера має недолік одностороннього керування. Наприклад, якщо ви увімкнете кондиціонер із програми, а потім вимкнете його з пульта, то система буде продовжувати відображати кондиціонер у вімкненому стані. Для організації двостороннього зв'язку з кондиціонером можна використовувати модуль BVIC, який сумісний з більшістю кондиціонерів Daikin і Mitsubishi, або ж скористатися сторонніми пристроями, такими як Coolmaster або Intesis, які інтегруються з нашою системою. Система клімат-контролю включає управління опаленням, охолодженням, теплими підлогами, зволоженням та вентиляцією повітря. Для цього до системи підключаються приводи управління радіаторами, фан-койли, кондиціонери, тепла підлога та вентиляція. Ґрунтуючись на розкладі та показаннях датчиків, система підтримує задані параметри клімату у кожному приміщенні. Для інтеграції інших пристроїв у систему можуть використовуватися модулі з універсальними інтерфейсами RS-485, RS-232, UART 010 Вольт. За допомогою модуля BVIO можуть бути інтегровані пристрої, спочатку не розраховані на будь-які інтеграції, наприклад, деякі моделі кавомашин, витяжних установок та інше. Для цього модуль підключається до кнопок, встановлених у кавомашині, і може імітувати їх натискання, а також світлодіодів для отримання інформації про поточний стан. Наприклад, при активації сценарію кава система за станом світлодіодів може визначити готовність кавомашини, імітувати натискання кнопки, переконатися, що процес приготування почався, вивести повідомлення через систему мультирум про початок приготування, дочекатися закінчення процесу та вивести друге повідомлення про готовність кави. Головне, не забудьте заздалегідь встановити чашку в кавоварку. Наша система дозволяє надсилати повідомлення на смартфони, підключені до системи. Наприклад, при натисканні кнопки дзвінка домофона основний шлюз через хмару надсилає повідомлення на сервера Google для Android та Apple для iOS-смартфонів. Далі це повідомлення пересилається на відповідні пристрої, після чого на них відображаються спливаючі повідомлення. Для отримання повідомлень ваш смартфон повинен мати постійне інтернет-з'єднання. При подачі голосової команди Alexa або Google Assistant вона пересилається на відповідні сервера, де обробляється та формується команда системі «Розумний будинок», яка через хмару переправляється основному шлюзу, де й виконується, після чого підтвердження передається у зворотньому порядку.
Якщо голосова команда подається до Siri, вона повертається на смартфон, і вже смартфон перенаправляє команду основному шлюзу. Смартфон має перебувати в домашній Wi-Fi мережі. При цьому команди не можуть бути відправлені віддалено. Однією з функцій базового блоку є ведення статистики показань всіх датчиків та виконавців. Показання зберігаються протягом року та можуть бути переглянуті у будь-який момент на мобільному пристрої. Також базовий блок відповідає за конфігурацію модулів у системі. Наприклад, після завдання користувачем налаштувань автоматизації або прив'язки клавіш, відповідні налаштування логічних блоків розсилаються модулям, після чого вони працюють відповідно до закладеної конфігурації. Базовий блок також містить базу готових сценаріїв, які після додавання записуються в модулі для виконання. Наприклад, сценарій «Я пішов» може вимкнути все освітлення та музику, перевести кліматичні системи в енергозберігаючий режим. Повідомити через систему Multiroom про незакриті задні двері, включити систему охорони, а у вечірній час включити зовнішнє підсвічування на кілька хвилин, поки господарі залишають домовладіння. Також можна створювати власні сценарії у графічному редакторі з готових блоків. Одна з базових функцій, що суттєво полегшує налаштування системи – це Plug and Play. Після підключення нового блоку він відправляє інформацію про себе та пристрої, які він містить. Базовий блок, отримуючи її, автоматично додає їх у систему, сповіщаючи додатки про появу пристроїв. Усього через кілька секунд після підключення пристрої з'являються на смартфоні та готові до використання. Після чого безпосередньо у додатку їх можна перейменувати та перемістити у потрібне приміщення. Для зручності та кращого налаштування системи можна скористатися веб-панелью LT Setup, що знаходиться на кожному базовому блоці. Доступ до панелі сервера також може здійснюватися з дилерської панелі адміністрування. Налаштовувати чи змінювати конфігурацію системи можна віддалено, без безпосереднього виїзду на об'єкт. Щодобово автоматично створюється повна резервна копія всіх налаштувань та конфігурації системи, яка синхронізується з хмарою, надаючи можливість в кілька кліків відновити налаштування системи. Для розширення функціоналу на основний шлюз можуть бути встановлені різні плагіни, наприклад, плагін системи безпеки або інтеграція з лампочками Philips Hue або IKEA. Також на основному шлюзі реалізовано відкриті API та вебхуки для можливості інтеграції системи зі сторонніми програмами та сервісами. У нашій лінійці обладнання є 4 моделі основних шлюзів – Metaforce 2 та Metaforce 2 Cloud, DEMG та DEMG+. Metaforce 2 та Metaforce 2 Cloud мають вбудовані димовані та релейні канали, входи для бінарних датчиків та датчиків температури, а також одну каншину для підключення додаткових пристроїв. Вони використовуються для побудови невеликих бюджетних систем. Основний шлюз DEMG має підключення до двох каншин та використовується на великих об'єктах. Його розширена версія DEMG+ має можливість інтеграції з KNX-вимикачами та термостатами. Більш детальну таблицю порівняння можна знайти під цим відео. Можна виділити такі ключові переваги системи. Висока надійність завдяки розподіленій логіці та вбудованому логічному блоку в кожен модуль. Система Plug and Play значно прискорює та спрощує налаштування системи. Зручний додаток для iOS, Android, Windows, Mac та Linux, що дозволяє робити базове налаштування системи. База готових сценаріїв та можливість реалізації власних будь-якої складності. Швидкі хмарні сервіси з коробки без додаткових налаштувань. Голосові помічники з коробки, що не потребують спеціального обладнання. Розумна система керування клімат-контролем. Інтегрована система Multiroom та домофон з віддаленим доступом. Широкі можливості інтеграції різних пристроїв та сервісів. Ведення статистики роботи пристроїв і датчиків протягом одного року. Дякуємо вам за ознайомлення з нашим навчальним матеріалом. Якщо у вас виникнуть питання або потрібна додаткова допомога, не соромтеся звертатися до нашої служби технічної підтримки. До зустрічі у наступних епізодах!